Це огляд найцікавішого з презентації оновлень Bittrex 24 Seoul від компанії Avivi за одну хвилину. Поїхали! Нова редакція має ряд доопрацювань, що роблять ведення бізнесу онлайн ще більш згуртованим та ефективним. Багато новинок стосуються комунікації команди, оновлення у чатах, відеоконференціях з демонстрацією екрану та дзвінків клієнтам через Bittrex 24. Ще простіше стало працювати із завданнями. Оновилися лічильники та принципи сортування завдань, тож тепер найголовніше – це просто не забути поставити завдання. Істотно покращена робота CRM-системи, оптимізовано процес пошуку дублікатів. Тепер у картці сутності можна зберігати Zoom-конференції з клієнтами, що корисно в умовах карантину. Система здобула нові можливості у керуванні маркетинговими компаніями LookLike. Додалися інтеграції з касами для прийому оплат від клієнтів. У конструкторі сайтів з'явився адаптивний суперблок. А цілком новим продуктом став Bittrex 24 Live Magazine – інструмент для консультацій та продажу онлайн. Це були головні, але далеко не єдині найцікавіші оновлення Bittrex 24 Seoul. Вже скоро ми детально розкажемо та навіть покажемо усе у розгорнутому вигляді. А якщо ви шукаєте впровадження коробкового Bittrex 24, зробіть це із Avivi та отримайте у подарунок новенький SMTP-модуль для безпроблемного листування електронною поштою.